Поважний ювілей храму Миколая Чернецького та новомучеників Української греко-католицької церкви села Підгірці відзначити корисними справами. Цього щиро бажає настоятель храму отець Тарас Дзьоба. Перші кроки у цьому задумі вже зроблено. Які саме? Дивіться. Ступаючи на подвір'я Підгорецького храму, одразу почуваєшся дещо незвично. Ці величаві стіни наскрізь просякнуті пилом історії. І так хочеться торкнутись її сторінок. 250 років тому постала ця святиня. За весь час усього побачила вона. Кожна цеглина закарбувала у собі події минувшини. Сьогодні ж наше завдання – зберегти цю духовну пам'ятку та по можливості відновити її. 3 роки тому настоятелем у Підгорецьку церкву прийшов молодий священник отець Тарас Дзьоба. Це його мудре повчальне слово зцілює зболілі душі та серця вірних. Це він разом з парафіянами храму, усіма небайдужими людьми, з дня у день, з місяця в місяць, з року в рік змінює обличчя святині, підкреслюючи усі її принади. Цього року виповнюється 250 років від року спорудження храму у селі Підгірці. Це прекрасний ювілей. І десь в рамках підготовки до цього ювілею я питаю себе, що і як можна цю дату внести в пам'ять. Найперше, цією датою хотілося б докласти зусиль до відновлення цієї великої святині. Тому що це наша історія, це наша пам'ять і це наша цінність. Цінність цілого Бродівського району, без сумніву, а можливо, одна з перлин і Львівської області. Це храм, який пам'ятає всі як радісні, так і сумні сторінки історії нашої країни за останні 250 років. Відповідаючи на питання, що можна було б зробити, одним із перших для цього храму зробили подарунок Бродівський лісгосп, доклавши зусиль до його озеленення і прикрашення навколишньої території. Так сьогодні в нас проходиться весняна акція прикраси і озеленення нашого історичного храму у селі Підгірці. Тому висловлюємо подяку тим, хто є небайдужий, а завжди підтримує і є активний у віднові цієї історичної святині. Особисто дякуємо керівнику Бродівського лісгоспу, пану Оресту Ярославовичу, а також і працівниці Лідії Лонгинівні, яка вже не перший рік допомагає нам наводити лад і красу з озелененням довкола храму. Одночасно висловлюємо сьогодні і подяку діткам Підгорецької школи на чолі з керівником, з директором Тетяною Ярославівною, які сьогодні тут, в Підгірцях, безпосередньо самі долучаються до віднови цієї святині. Є дуже радісно, що саме діти є тими, хто пишуть нову історію нашого краю. Адже з посадженого деревця чи кущика, з піднятого камінчика чи з маленької лепти починається велике діло. Цей рік в книгу історії церкви буде вписано як ювілейний. І цю поважну подію отець Тарас дуже хоче відзначити добрими корисними справами. Як от здійснити ландшафтне озеленення, внутрішню оздобу храму, відновити купол. Але для цього потрібно більше як 2 тонни міді, а це значні кошти. Тому отець Тарас звертається до усіх небайдужих людей, хто може підтримати цю ініціативу і докластись до відновлення святині. Як голова екологічної комісії Сокальсько-Жовківської єпархії, отець Тарас Дзьоба співпрацює із державним підприємством «Бродівське лісове господарство». У 2015 році підприємство розпочало озеленення території, і цьогоріч ця весняна акція мала продовження. Вихованці Підгорецького навчально-виховного комплексу та директор Тетяна Ярославівна Тишко висадили на церковному подвір'ї декоративні деревця – самшит, тую, ялівець, надані Бродівським лісовим господарством. Зокрема, перший дарунок до ювілею храму було передано інженером лісових культур державного підприємства «Бродівське лісове господарство» Лідією Кінаш. Значить, державне підприємство «Бродівський лісгосп» на перший рік працює з отцем Тарасом Дзьобою. Цього року ми також рішили до
ювілею допомогти озеленити територію церкви. Разом з школярами, з отцем і церковним комітетом ми висадимо ще одну клумбу, на якому ми посадимо самшит, ялівці, туї. І думаємо, в майбутньому воно буде радувати не тільки населення підгірців, а й туристів, які будуть приїжджати до храму. Кожне посаджене дерево є хорошим вчинком для нас, для Бога, для нашої матінки землі. Від імені Підгорецької громади ми хочемо подякувати Бродівському лісгоспу за те, що вони подарували нам насадженці і за те, що ми зараз маємо змогу прикрасити подвір'я нашої церкви. Дякуємо! Поряд із дітками трудився отець Тарас Дзьоба. Йому дуже хочеться відновити цю святиню, аби у її стінах ще не одне десятиліття линули щирі молитви до Господа. Зрозуміло, у цьому йому потрібна підтримка. Тому отець Тарас звертається до усіх, кому болить питання відродження духовності. А Підгорецький храм священомученика Миколая Чернецького та новомучеників Української греко-католицької церкви, власне, є давнім осередком духовності.